130 резюме за 4 дні. Минулого тижня очільник Івано-Франківської обласної держадміністрації Денис Шмигаль у мережі закликав бажаючих подавати кандидатури на посаду голів райдержадміністрації через проект «Ліфт». Які критерії відбору та хто обиратиме районних можновладців? Дивіться далі. Вже незабаром 14 районів області отримають нових керівників РДА. Їх виберуть на конкурсній основі із поданих кандидатур. Вони мають відповідати критеріям чинного законодавства. Вища освіта, досвід роботи на керівних посадах мінімум 5 років та відповідні фахові якості. Кол-центр в Києві опрацьовує цю анкету і резюме, звертається до потенційного кандидата для, скажімо, надання вже свого бачення стратегії розвитку регіону, там наступний етап, якщо кандидат проходить по формальних ознаках, тобто він має відповідну освіту, там відповідає законодавчим вимогам до тої посади, на яку претендує, наступний і надав гарні матеріали, то наступний етап – це проходження певних видів тестувань. Там нас три види різноманітних електронних тестів. Денис Шмигаль каже, конкурс буде серйозним. Кандидати проходитимуть психологічне тестування, їх перевірятимуть працівники СБУ та буде близько 7 співбесід. Після проходження тестів відбувається наступний етап – телефонна співбесіда. Далі тут вже в обласній державній адміністрації комісійна за участю професійних кадрових психологів і HR-ів відбудеться очна співбесіда, далі підсумкове інтерв'ювання і співбесіда тут з керівниками обласної державної адміністрації. І остаточний етап – це співбесіда з кадровою комісією в Офісі президента. Наразі з Івано-Франківської, Львівської та Херсонської областей надійшла майже 1000 заяв. Очільник Прикарпаття додає, після всіх тестувань та співбесід обрані керівники райдержадміністрацій обов'язково зустрінуться з громадськістю. Звичайно, що всі кандидатури, які будуть проходити і в майбутньому перед їх призначенням, я буду виносити їх на розгляд громадськості для того, щоб задати питання і почути відповідь від громади, сприймають такого керівника, не сприймають, є по ньому позитивні відгуки, негативні відгуки. Тобто така практика, як була там з головами обласних державних адміністрацій, з заступниками їхніми, вона буде і на посади голів РДА теж продовжена. Дедлайну на подачу заяв наразі немає. Проект триватиме до того часу, допоки не оберуть кваліфікованих керівників.